Дивіться, в одному стали шоу з Яніною Соколовою. Ставили своє запитання Володимирові Путіну. Дослівно вас тодішні ваші слова процитую, Сергію. Не йметься? Да, ну, можна перекласти, ну, мов, скільки можна. Зараз, що ви поставили, яке запитання президентові Росії у зв'язку з тим, що він зараз робить? Проти України, проти світу? Ви знаєте, попри те, що як політик я повинен добирати слова, неважливо, кого вони стосуються, але як громадянин країни, яка потерпає вже 8 років від війни, я боюсь, що якби у мене була можливість зустрітися з Володимиром Путіним безпосередньо тет-а-тет, там би питань не було, там, в принципі, була б дуже коротка розмова. При всій повазі, а поваги нуль, але ну, цей дзюдоїст, він дуже сильно мене тригерить, і я не збираюсь приховувати ненависті. Питань до цієї людини бути не може. Зараз на якомусь етапі нема про що з ним балакати. Це людина, яка ніколи не дотримувала свого слова, точнісінько так само, як і вся верхівка Російської Федерації, вся політика Російської Федерації стосовно України, починаючи від власне дня проголошення незалежності, це зграя людей, які ніколи не хотіли відпускати Україну з своєї орбіти. Вони розуміють, що успішна Україна – це шлях до повалення їхнього ладу і їхнього такого спокійного існування в тій системі координат, яку вони сформували. Коли там якийсь абсолютно зазумбований нарід дивиться на доброго царя, час від часу махає пальчиком на поганих бояр. А Росія хіба це не Путін? Більшість росіян хіба не підтримують таку політику? Я думаю, що там багато чого вирішує телевізор. І якщо їм по телевізору будуть казати, що Україна хороша, то за 2 місяці вони будуть казати всі дружно, що Україна хороша. А на рахунок того, що уявімо собі гіпотетично, що Путін зник, у мене знову ж таки виникає питання. А ми готові до цього? У нас є якась стратегія поведінки, наприклад, того самого Міністерства оборони, наших спецслужб, комунікації з союзниками. І що ми тоді робимо? У нас є якийсь план А, план Б, план С. Щодо звільнення Донбасу, повернення Криму. Звільнення Донбасу, повернення Криму. Яка наша реакція? І чи є якась там впевненість, і що можна зробити для того, щоб вони там якось погрузли у своїх внутрішніх справах і клопотах, і їм було не до Криму і не до Донбасу?